Засідання 17-ї сесії Мукачівської районної ради розпочали з привітань ювілярів. Після цього одразу перейшли до порядку денного. До сьогоднішньої сесії вже провели спільне засідання всіх комісій, на яких детально обговорили всі пункти та внесли корективи. І на сьогоднішній сесії прийняли за основу 10 питань і голосували у цілому. Відбулося засідання у нас президії, комісії бюджетної, потім відбулося засідання всіх загальних комісій, на яких депутати дійшли до доброї, нормальної думки, розподілили ці всі кошти, прийняли всі питання, які нам були виставлені на сьогоднішнє засідання сесії. І тому буквально на сесії воно десь так лише піднімали руки, голосували за ті рішення, не виникало якихось спірних таких питань. Проте на самому засіданні сесії сільські та селищні голови зверталися із проханням та пропозиціями щодо виділення додаткових коштів на потреби певних населених пунктів. У зв'язку з тим, що бюджетний план був перевиконаний, вільних залишків на вирішення додаткових питань було біля 3 мільйонів гривень. На комісії по охороні здоров'я ми розглядали, там є залишки медичної субвенції в кількості 181 тисяча. Я пропоную ці гроші використати на капітальний ремонт дату амбулаторій даний брак сімейної медицини село Воронда, тому що там дах практично паде. Відділ культури подав прохання для завершення електропостачання в Волощанський клуб. Одночасно ми там через цей клуб електропостачання стосується і важкими навчальними закладами. Додатково ми там виділили порядка 150 тисяч на інсулін, це внесені буквально сьогодні в цьому залі, 100 тисяч на нефрологічні хворі у нас є, які отримують гемодіаліз, їх забезпечити необхідно. Також на програму «Турбота» 500 тисяч, ну і такі десь питання на садочки, на водопостачання, на школи, будівництво десь, у нас іде спортзалів, це Страбічово, Чумунин, Станово спортзали, це 3 спортзали, де треба, і ці тепер можна проводити роботи. У Мукачівському районі є проблема з внутрішніми санвузлами у школах та садочках, проте і це питання обіцяють вирішити вже до кінця поточного року. У нас проводиться ще питання по внутрішнім туалетам, але це лише пішов початок. Я думаю, що до кінця року ми змушені будемо і управління освіти це виконати, тому що інакше гроші втікнуть знову у державний бюджет.